Дві хвилини сюжета – це декілька годин, а подекуди і днів роботи. Гарний випуск з телевізійної студії – результат справжнього конвеєра. А кореспондент – його головний двигун. Я приїхав так, що у нас снаряди лягали зліва, справа і за нас ще летіли. Журналісти не звикли давати інтерв'ю і, чесно кажучи, не люблять. Ми не можемо собі цього дозволити. Утім, сьогодні ми розкриємо власні переживання. Іноді нагортуються сльози. Про що думаємо, коли працюємо на місцях теракту. Ти дізнаєшся, що він загинув і маєш про це говорити в своєму сюжеті. І говоримо з рідними, які шукають безвісти зниклих під завалами. Яка кількість загиблих? Що відчуваємо, коли спілкуємось з важкопораненими та як їздимо в зону бойових до військових? Так, це для нас ризик, це небезпечно для нас. Який це все дає результат, як процес виглядає зсередини? Далі кореспонденти 11 каналу з власного досвіду. Про роботу, її ризики та відповідальність. Виступили проти сил, які узурпували владу. Десять секунд вибух, але він був якийсь такий глухий, і я навіть не міг подумати, що це мій район. Я думав, що це десь далеко. Я одразу починаю там дзвонити на канал, організовувати оператора, пряме включення. Вітаю, Марко. Ми знаходимося на місці трагедії. Сьогодні по обіді російські терористи влучили своєю ракетою просто в житловий будинок. Жахлива картина там була перша, і водночас було видно, як люди згуртувалися. Мене це просто дико вражало, коли вони відсували машини просто голіруч, аби рятувальники могли техніку підігнати і почати там діставати людей. Перш за все, коли ми працюємо на місці прильоту, ми розуміємо, що це відео, яке ми відзнімемо, воно має якомога більше побачити народу його, воно має розійтися всім світом, і весь світ має бачити російські злочини. І коли російська ракета влучила в багатоповерхівку 14 січня у нашого каналу BBC, міжнародне ЗМІ, воно просило кадри з цього теракту, і ми розуміємо, що наша робота, вона там дуже важлива. Десяток вибухів цього ранку пролунало і у Дніпрі та області. На жаль, є загиблі та постраждалі. Коли почалось повномасштабне вторгнення, от мені здалося, що саме тоді почалась моя справжня професія журналіста, ведучої. Це було дуже відповідально, це так офіційно, але здається, що попередні всі роки, весь той час, коли я працювала в журналістиці, на телебаченні, він був для того, щоб настав оцей момент, коли ми почали висвітлювати війну. Росіяни Іскандером влучили просто у житловий квартал. Зараз якраз напрацьовуємо ці нові стандарти, нові правила спілкування з жертвами терактів, з родичами загиблих, з військовими пораненими, військовими, з лікарями. Саме в Україні зараз випрацьовуються ці правила. От як кажуть, що світова медицина, вона вже відстала від української, тому що наші медики творять таке, що просто немає досвіду. Ніхто не бачив такої війни, ніхто не переживав таких подій. І журналісти також. Так, ми працюємо на місці вчорашнього обстрілу у Нікополі. Росіяни гатили з артилерії, поцілили по найбільшому торговельному центру у місті. Звісно, були випадки в моїх колег, що вони знімали бійців, і потім приходило повідомлення, що цього бійця вже немає. Новина з фронту. Загинув боєць 128-ї бригади ТРО Дніпра Роман із позивним «Лютий». Військовий був героєм репортажу 11-го каналу і запам'ятався сотням тисяч глядачів як мужній і незламний герой. Була я на Криворіжжі, на Нікопольщині в Марганці, і тоді там були розтрощені будинки, і там майже молодого населення не залишилось, більш таке вже вікові мешканці, і всі вони, це приватний сектор, я тоді знімала в приватному секторі, вони найближче до лінії тоді, звідки йшли обстріли, знаходились, і всі вони жили в підвалах.
Ось один з будинків, який знищила російська армія. Як ви бачите, приміщення зруйновано вщент. Родина, завдяки тому, що ховалася у підвалі, вижила. Ніби місто може зустріти нас тишею, але там за хвилину може початися артобстріл. Чи за хвилину можуть полетіти дрони. Тобто ми розуміємо, що ми не в безпеці там. В цьому ліжку мав спати господар однієї з квартир. Власника Євгена тоді буквально врятувала рідна мати. Поїхав на Донеччину, тому що до цього я був на таких місцях теж біля лінії фронту, але не так близько. Я приїхав так, що у нас снаряди лягали зліва, справа і за нас ще летіли. І, звісно, було страшно туди їхати, але страху на місці я не скажу, що він був. Тому що чим ближче ти до зони бойових дій, тим спокійніше тобі, тим ти пристосовуєшся до цієї обстановки. І головне, перед тобою є військові, які бувають, ти розумієш, в багато більш екстремальних ситуаціях на нулі, і вони там кожен день. Українська розробка, якою можемо пишатись – дрон-бомбер «Вампір». Чому ми, як регіональні журналісти, здавалося, да, ми там телеканал Дніпропетровської області і ефіримо на Дніпропетровщину, але навіщо ми їздимо на Харківщину, навіщо ми їздимо на Запоріжжя, Донеччину, там Херсонщину? От наші журналісти були всюди. І це не просто там Харківщина, Запоріжжя, а це, ну, фактично там фронт. З того боку. Дніпро і Дніпропетровщина зараз форпост, фактично, да? Такий східний форпост. І не дай Боже, щось трапиться з цими областями, які нас оточують, да, східними. Ну, ми залишаємося фактично тією брамою, яка тримає навалу. Да? І тому нашому глядачу, нашій цільовій аудиторії це дуже важливо. Ми не можемо собі дозволити не їздити туди, бо, по-перше, там воюють наші бригади, наші хлопці, дівчата, наші люди, і ми показуємо їх героїзм, ну і фактично їх життя, як вони там стримують ворога. Там багато людей звідти переїхали до Дніпропетровщини. Ми розуміємо, що зараз Дніпро і Дніпропетровщина – це, ну, фактично одна з областей, яка прийняла найбільше біженців. Звичайно, цим людям цікаво, ну не просто цікаво, а їм важливо розуміти, що відбувається у них вдома. Вітаю, Марко. Вчора ввечері російські терористи атакували Кривий Ріг ракетами. Попередньо це були Х-59. За час війни, коли ми максимально, ну такого ніколи не було, ми максимально розширили свої зйомки, свою географію зйомок, скажімо так, ми виросли в Ютубі. Це просто шалений сплеск, це дуже багато глядачів. Ми перебуваємо у Червоногригорівці, населений пункт. Вдень і вночі перебуває під масованим ворожим вогнем окупантів. Попри це, люди намагаються і далі вести звичне життя. 11-й телеканал від самого початку революції і першої, і другої революції гідності займав серйозну позицію, фактичну позицію. Виступили проти сил, які узурпували владу. Кожного дня у мирне життя вривається війна. Обласне управління Національної поліції Донеччини повідомляє, останніми тижнями обстріли селища Авдіївка з боку бойовиків посилились. Тоді ще це було АТО. 14, 15, 16, найтяжче це було, тут навіть я кажу не як журналістка, а взагалі як людина, це було відвідувати поховання. Це на все життя от такий біль, ну я не знаю, коли ти розумієш, що це закриті труни, от, і там вцілілих тіл майже немає. Неопізнаними все ще залишається 171 військовий, 159 з них поховані на Краснопільському кладовищі. Були у Пісках, були у Кримському на Луганщині, були в Кураховому. Бачили все на власні очі, пригадую свою першу поїздку. Чесно кажучи, лячно. Чесно, бо я не розумів, як все так швидко відбулося і яким чином перейшло від якихось конфліктів, які ми всі бачили по телевізору, до конкретних запеклих бойових дій. Ну і зараз у нас ситуація вечором хуже, днем лучше. Ну, що ще розказати, знаєте, що то, що передають, то все правда. Починала працювати на 11-му каналі журналістом. Потім я працювала власним кореспондентом телеканалу ICTV програми «Надзвичайні новини». І коли почалась фактично війна в 2014 році,
ми з моїм оператором почали їздити на схід, ну, бо ми, як я кажу, форпост, да, і ми найближче до всіх цих подій. Там, ну, творилась історія. Там це той момент, коли Україна максимально показала всім, що ми можемо давати відсіч. Коли добровольці пішли, і багато добровольців були саме з Дніпропетровщини. Це ж був феномен взагалі тоді. От ми, може, вже трошки забули, воно стерлось в пам'яті, але саме Дніпропетровщина дала найбільшу кількість добровольчих батальйонів. Немає ані води, ані світла, ані газу, а у житлові будинки інколи прилітають снаряди. Ми тоді вважали це своєю реальною місією – показувати, нагадувати, що, ну, люди від умовних Пісків і Донецького аеропорту до Дніпра, ну, якихось 3 години на машині проїхати. Це нічого там, ну, трошки більше для танка. Да? Ну, і ви маєте це бачити, що максимально закарбувалося. Одна з там, скажімо так, перших поїздок до Донецького аеропорту, і я пишу там інтерв'ю з бійцем правого сектору, тоді ще це був добровольчий батальйон, правий сектор, вони такі всі ех були, хлопці. Я пишу інтерв'ю, це чоловік, дорослий, йому там 40 плюс років, він колишній військовий, бо він був з Полтави. І він такий прямо передавав привіт своїм донечкам, у нього вже, здається, і онук тоді був. І ми повертались, таке класне інтерв'ю, мотивуюче, записали з ним все. Я написала сюжет і вже мали готувати його до ефіру. І мені дзвонить знайомий один військовий і каже, що він загинув. І це був перший репортаж, де я тоді мала сказати, тобто я даю інтерв'ю цієї людини, а потім я кажу, що буквально після там кілька годин, коли ми поверталися вже, ця людина загинула. 2 дні тому боєць героїчно загинув під Донецьком під час так званого перемир'я. Це було 2014 року, коли почалася, власне, війна. Ще не повномасштабно, але ми розуміли, що тривають бойові дії. Це було на Донецькому напрямку, це було без акредитації, це було у складі волонтерської організації. Тоді ми їздили Андрій Мосолов, який зараз воює у 108-й ТРО бригаді, і їздили із побратимами, з іншими волонтерами. Що возили? Возили провіант, який придбали на гроші, які, кажу, прямо наклянчили, назбирали серед своїх колег, серед журналістів, серед комерсантів, які тоді добряче донатили. І, до речі, ще хочу сказати, що тоді оця волонтерська діяльність була не такою, як зараз, не таким мейнстримом, не таким популярним рухом, як зараз. У районі коксохімічного заводу більш-менш спокійно. А от так звана промзона – найгарячіше місце. Передовий рубіж, позицію «Зеніт» тут захищають бійці 128-ї гірничо-піхотної бригади. Ми не просто висвітлювали, ми вважали це за обов'язок, оскільки нам люди довіряли свої гроші і свій провіант, який ми передавали, відвозили, і ми робили відеозвіти. Відеозвіти робили в сюжетах новин 11-го телеканалу. Андрій Мосолов, я, Олена Городецька, всі, хто їздив туди. Дніпролі хороші, форма хороша. Наш колега Саша Черніков, з яким я працювала на 9-му каналі, на попередньому каналі, він загинув. От, і ми ходили так само на поховання, і коли всі сканували, герої не вмирають, я тоді розплакалась, тому що я розуміла, що, ну, герої вмирають. Виїжджали і робили репортажі і у місті, і за містом. Ми пам'ятаємо січень, коли біля обласної державної адміністрації, зараз обласної військової адміністрації, відбулася кривава бійка, коли і стріляли в журналістів, і в НАТО. Бачимо, як нам зламали камеру,
тітушки, палка або камня, ми так і не поняли чим. Ми знімали там з вулиці це все, але у нас не було доказів, що ці люди є от саме всередині адміністрації. Ми зняли, що там всередині відбувається, ми зняли чиновників, яких там, які там були, і потім ці кадри стали, лягли, і ми їх віддали вже після того, як Революція Гідності перемогла фактично, ми віддали в прокуратуру, і ці кадри стали лягли в основу кримінальної справи. Ранок на Нікопольщині почався із тривоги та обстрілів. Окупанти гатили по райцентру та громадам. Це була моя найперша поїздка в Нікополь, коли ми поїхали на берегову лінію в супроводі РВА. І ми, коли їхали туди, мене чувак з РВА питає, а ви точно хочете на цю берегову лінію? Вам воно точно треба? Ви подумали? Ми такі, так, нам треба, приїжджаємо туди. По-перше, там нема людей, тому що вони не можуть там просто жити. Там все рознесено вже просто майже вщент. І ми знімаємо, працюємо, знімаємо собі картинку хоча б з цими обстрілами, і просто у нас над головою щось пролітає. І це, типу, буквально секунда. Ми не встигаємо навіть нічого зрозуміти. Ну, я принаймні, бо мій оператор, він трошечки більш кмітливий, він впав на землю. Я просто така, а що? Ти налаштовуєшся не бути там сентиментальним, хоча іноді нагортуються сльози. Ну, та іноді бувають такі бійці, що в нього немає ніг, руки, а він такий позитивний, так шуткує, що ти там з ним смієшся поруч і думаєш, блін, ну, от вони ще й заряджають тебе позитивом. Про журналістів часто говорять, що ми продажні, що ми там нічого не відчуваємо, нічого не розуміємо. Ну, от навіть на тих самих прильотах, коли ти приїжджаєш, і люди, я розумію, що вони на емоціях, але вони дуже часто закидають, що типу, та що ви тут можете зрозуміти? Тому так, ми можемо зрозуміти, бо ми самі в таких самих ситуаціях, в такій самій країні, в тому самому місці. І в наш будинок так само може прилетіти, як в будинок будь-кого. Можете бачити, як виглядає понівечений ворожим залізячим пологовий, а власне ось чим його і накрили. Робота насправді змінилася. Більшість і пишуть в особисті повідомлення, і в телеграмі, і в соцмережі пишуть, що дуже багато чорнухи. На вулиці зупиняють люди і кажуть, коптів, чого ти такий сумний, або чому ти такий суворий на екрані, посміхнись хоч якось. І це також відбиток того, що відбувається навколо. Я не можу в ефірі посміхатись постійно, хоча я розумію, що глядач невинний і він хоче бачити справжню картину, не настільки чорну, не настільки неприємну. Але якщо є хвилинка цього, секундочка, дякуючи нашим колегам, які знімають і позитивні матеріали, навіть під час страшної кривавої війни, то я собі це дозволяю і раджу усім посміхатися. Оскільки нас дивляться не тільки дорослий загал, а ще й діти, як не дивно, дивляться і пишуть, що потрібно частіше посміхатися. Ми будемо працювати попри вибухи, попри прильоти, попри те зло, яке чинить РФ. Зробити так, щоб згуртувати наше суспільство, тому що зараз кожен день ми боремося з російськими ПСО, з російськими фейками, з моментами, коли відділяється українська армія від загального суспільства, коли оцей цивільний військовий ворог максимально намагається роз'єднати. А ми намагаємося навпаки показати, що цивільний і військовий, вони всі ті самі люди. Вони ж люди з цивільного життя пішли військовими, потім далі повертаються в цивільне. Ми всі один організм, який має протистояти ворогу. Тут мій дім, тут моя робота, тут я можу бути хоча б якось корисною. А що я буду робити за кордоном? В цьому світі, де на чорне кажуть біле, де Росія захопила там півсвіту своїм телебаченням, своєю пропагандою, своїми наративами, ми намагаємося просто стукати, от постійно бити в цю точку. Мені здається, що от заради цієї місії, ну, варто працювати.